Мене звуть Господаренко Олександра Миколаївна. Я вчилася виконувати пісні в школі Кривого Рогу. Я інвалід другої групи. Я отримую пенсію в Криму. І я не хочу, щоб Путін був в Криму. Він скалічив все наше життя, всю нашу родину. Я переказую гроші свою пенсію Україні. Якщо є такі люди, не помре Україна. Вона дає... Всі ви бачите, мабуть, останні копійки для того, щоб ми захистили цю Україну, щоб ми боролись за її освобождення. Я вам велике дякую. І вам дякую за те, що ви робите. Ми знаходимося в медичному центрі «Мрія». Тих людей, які не можуть держати сьогодні зброю, так як і ви, є інваліди, які вже не можуть бігати. Ми долучаємо до акції медичної допомоги. Сьогодні, дивлячись на ті города, особливо сьогодні дивлячись на те відео, де вилежала медсестра з Маріуполя, які там страждання людей, до серця кров'ю обливається. Ви представте собі, що люди в завалах по скільки днів, в такому морозі, зажаті ноги, руки, вибиті глаза, ожоги. Я зв'язуюся з цими людьми. Це страх. Тому ми сьогодні добровольно розпочинаємо одну із наших. У нас три ветки направлення нашої організації. Це партія ветеранів Афганістану при совмісних діях з такий загін «Спас АТО». Ми давно були ще в 2014 році. От загін наш. Одні хлопці наші вже стоять на захисті зі зброєю в заданому районі, другі стоять вже з коктейлями молотова і палками, те, що є. Ми дуже просимо зброю, але зброю отримати тяжко. Ну, я думаю, що ми будемо робити ці кошти, ми будемо відправити. У нас поступають вже больні ребята, які від простуди і все остальное такі немічні, ми їх першу допомогу ми їм оказуємо те, що можемо в нашому медичному центрі, а далі в профільній больниці, якщо ми самі не справляємося. Але все це потребує великих затрат. Всі ви знаєте, це не в аптеках, не ми їх формуємо. Нам треба лікувати і всім згуртовуватися і вести боротьбу. Тому всіх призиваю, хто може. Хто може. Ми обов'язково, Олексійович, ви вилежите, Володимир Михайлович, тот самий рахунки, то може так, нам безразлично. Ми зразу їх будемо тратити на хворих людей. І не тільки дивлячись на те, скільки гине наших людей, сьогодні треба і те населення, яке осталось в стороні від того, що в нас таке здравоохранення унаслідувало від команди «Супрун», сімейна медицина. Тут уже нужна екстрена медицина і сьогодні допомагати. А поки хворий дійде, я дивлюся, як робиться, через сімейного лікаря. А сімейні лікарі зачастую на больничному або уїжджають, і людина, виходить, не у діл. Куди б вона не прийшла, шукай сімейного лікаря. Де його шукати, якщо його нема? Тому напряму в медичний центр «Мрія» ми будемо оказувати допомогу, але без цих коштів. Не то, що ми не будемо там платити зарплату. Многі лікарі согласились працювати безкоштовно. Но медикаментами ми повинні обезпечити, купляти капельниці, медикаменти. Вам велике дякую за вашу позицію. Ну, я хочу сказати, що ці кошти будуть витрачені ефективно. Дякую вам.